Вітання, друзі! Між собою зустрічаються команди Ubisoft та Master Service. Хороший збір у обох команд. Ubisoft у звичних для себе жовтих кольорах, а Master Service у зелених, салатових. Команди вже вийшли на поле, зараз будуть вирішувати, хто все ж таки буде розпочинати сьогоднішню гру. Ну і з центра все ж розпочинатимуть, як бачимо, гравці у жовтій формі. Герасимов підпасовує на Тітова, Олексій на протилежний фланг, Чернюк, Чернюк знову на Тітова, повертає м'яч, знову Чернюк. Ну, впав, ледь не помилився, біля, просто виносить м'яч. Бачимо, переходить м'яч до мастер-сервіса, так пробують одразу активно розпочинати свою атаку. М'яч виходить до ауту, Тиховець. Ну, така собі пристрілка від Юрія. Чернюк Микита помічає білю. Непогано Єгор знаходить Ярослава Герасимова, той помиляється і... Мастер-сервіс, нагода забивати, пробиває 10-й номер, це Рябущець Ігор. Його удар блокує суперник. Ну і ось так в дотик пробивав Гайдай Віктор. І врешті-решт Юбісов все ж таки забирає м'яч до себе. Спроба атаки по лівому флангу, передача на Ярослава Герасимова, двоє гравців одразу грають проти нього і вдається все ж таки зберегти, забрати м'яч у Ярослава. Знову в атаці мастер-сервіс, боротьба в центрі поля, така собі метушня, ну і виходять все ж переможця ось цієї боротьби Ubisoft. Знову Олексій Тітов. Дуже довго приймає рішення Тітов, на кого краще відпасувати, знаходить все ж таки Билю. Ну і тут помилка від партнерів по команді, і м'яч повертається до мастер-сервісу. Передача на Юрія, Тиховця, Тиховець на десятку. Ну і Герасимов, як завжди, підстраховує свою команду. Поганий пас, вільний простір на лівому фланзі, але впевнено тут грає в цій ситуації Тітов Олексій. Знову Тітов тягне м'яч, пресингує його суперник. Непогано, Герасимов поміж ніг прокидає і змушений Куховець Юрій фолити. Так, а зліва і сейв. Робить голкіпер мастер-сервіс. Виносить Ярослав Герасимов м'яч. Чернюк Микита зараз все ж таки м'яч вигризає після помилки Рябущиця. М'яч повертається до Ubisoft. Передача на Билю, Биля із м'ячем. Знаходить Тітова. Тітов, ну і тут вдало все ж таки Гайдай грає на відборі. Удар заблоковано і пас назад на Тулумана. Владислав грає вперед. Герасимов, Ярослав. Віддає передачу на Чернишану і той втрачає м'яч. І не вдається навіть заробити тут ауту або ж кутового для своєї команди.
Литвиненко. Передача ліворуч на десятку. Тут помилка, але врешті-решт вдається все ж таки зачепитися майстер-сервісу за м'яч. І тут Танщук. Литвиненко на Танщука. Танщук! Дальній удар від Андрія. Але зависоко пролітає м'яч. Спина, парні, без спини, алло. Китов знаходить Зураба. Зураб. Зураб бореться, все ж таки м'яч зберігає для себе, прокидає повз декількох суперників, але ні. Марно. Ну, майстер-сервіс з м'ячем, передача на правий фланг. Кравчук, помилка від нього, ну і контратака від жовтих. Китов. Олексій за рахунок індивідуальних дій спробує провести цю атаку. Знаходить все ж таки партнера по команді. Ну і пробував тут Микита Чернюк, але все ж таки заблокували його удар і заробляє він аут для своєї команди. Знову Микита буде його виконувати. Знаходить Титова, той падає, підіграє собі трішечки рукою, але врешті-решт в контратаку вже добігає майстер-сервіс. Нічого серйозного створити у штрафному майданчику команди суперника не вдається, тому знову із м'ячем жовті будуть вже вони атакувати. Зураб. Ну, показував він Чернишову, що потрібно забігати, але той якось не прочитав ці дії від Зураба. Передача назад, майстер-сервіс потроху взяв м'яч під контроль. Як же ж тут зараз небезпечно, перед Тулуманом виріс суперник. Контратака від Юбісофта, Зураб фінтить непогано, навіть пробиває. Савченко відбиває без проблем. Заробляють аут для своєї команди майстер-сервіс, вирішують усе зіграти. Ну і відворіт буде виконувати Тулуман. Перепрошую, Кутовий. Нагода для майстер-сервіс забивати, але бачимо, не рухаються активно гравці в зеленій формі. І через це перетримано час, протягом якого можна було виконати кутовий, тому відводіть удар. Чернюк. Акуратно. Косовий на Титова, до Титова м'яч не доходить. Можна. Але от Кутовий вдається все ж таки заробити жовтому цій ситуації. Зураб. Красиво грає Зураб. Останній момент не вдається протиснути м'яч повз Пуховця. Тим не менш, атака продовжується. І непогано зараз пробивав Титов. Але не залітає м'яч у ворота і атака Юбісофта закінчується. Майстер-сервіс. Відповідь від них. Литвиненко. Не проходить передача. Бележинський добре грає на відборі. Бележинський на Титова. Олексій віддає ліворуч. Знову Титові з м'ячем. Титов! Зберігає м'яч Титов. Відпускає на партнера по команді. Навіть вдається пробити Микиті Чернюку, але знову не точно. Савченко м'яч вкидає, нікуди не поспішають гравці майстер-сервіс. Пас по флангу, непогана задумка, але читається вона і Чернюк Микита м'яч відбирає. І жовта картка. Так, отримує жовту картку Ігор Рябущин. Дуже жорстко він зіграв у цю ситуацію. Тренеру.
Зураб. Повертає на Чернюка. Микита виконував передачу, яку заблокували. Тут поки що більше бажання видно у Ubisoft забити. Стараються, намагаються вони розрізати оборону суперника, тому що Master Service поки що дрімають. Хоча, можливо, вичікують свого моменту. Ось як зараз, наприклад. Дальній удар, Тулуман без проблем м'яч забирає. Китов знаходить Чернюка, Чернюк втрачає м'яч, аут для Master Service. Чернюк на Бележинського. Ще один аут для Ubisoft. Микита Чернюк на Зураба. Чернюк відіграє до кінця. Ну, але от зберегти м'яч для своєї команди не вдається. Пасюча на протилежний фланг. Меря Бущиця. І тут класна нагода забивати. Ну і не скористався цією спробою Гайдай Вікторі. Рахунок ще не відкритий до цього ж моменту. Розігрують Кутовий. Герасимов на підбиранні. Ярослав. А от для мастер-сервіса ось така лінійна передача на 14-ку Пасюча. Пасюга робить передачу на протилежний фланг. Знову Артемі з м'ячем. І як же ж красиво зараз Тулуман зробив сейв. Фактично накрив ногою м'яч. Ось так головою грає Пасюга. Тут все ж таки на підбранні Тітов. Ну і знову м'яч у мастер-сервіса. Відповідь від них. По правому флангу обходять Тулумана. І все ж таки вдається відкрити рахунок у сьогоднішній зустрічі. Віктор Гайдай забиває і виводить свою команду вперед. А Дмитро Кравчук йому асистує. Розпочали м'яч з центра поля, але треба перевиконати, тому що м'яч котився. І Ubisoft уже програє, попри всі ці їх намагання. От, можливо, справді Master Service комфортніше себе почуває при контратаках. Бележинський виконує цей аут, знаходить Билю. Биля із м'ячем, двоє гравців грають проти нього. Ну і вдається все ж таки Билі зберегти м'яч для своєї команди. Тітов, пресинг від... Пресинг для Олексія, відпасовує на протилежний фланг на Бележинського. Бележинський, помилка при передачі і зараз буде контратака від мастер-сервісу. Дуже довго приймає рішення Михайло. Ну і врешті-решт бачимо, що Кутовий заробляють для себе Ubisoft. Тітов на Герасимова, Герасимов заробляє ще один аут. Борються Ubisoft. Видно бажання в їх очах, але задача ускладнилася ще більше після пропущеного м'яча. Бележинський на Билю. Биля все ж відгукується на цю передачу, встигає на м'яч. Знову на протилежний фланг Биля. На Тітова. А от до Олексія м'яч не доходить. А от для Master Service. Передача вперед, Биля на перехопленні. Герасимов. Герасимов до м'яча не дотягнувся. Тут на підбиранні Чернюк пробиває і хороший сейв робить Савченко. Ярослав Герасимов буде виконувати цей кутовий. Посовує на Микиту Чернюка. Той помиляється. І розганяють нову атаку мастер-сервіс. Панщук, помилка від нього. Биля на підбиранні відпасовує на Ярослава Герасимов. Той пробиває. І знову голкіпер рятує свою команду. І черговий кутовий для себе заробляють Ubisoft. Знову Герасимов відпасовує на Микиту Чернюка. Той пробиває. Ще один кутовий вже на протилежному фланзі.
Єгор Биля знаходить Бележинського, то якось так невпевнено грає в центрі, вирішує зіграти через Кулумана. Кулуман повертає м'яч на Бележинського. І аут для Юбісофта. Вище, давай вище. Давай вище, от вони. Бележинський з м'яча. Пас вперед, Біля, Єгор, Чернюк з м'ячем і передача на Герасимова, але в спину ця передача і не вдається забити. Передача на протилежний фланг, Юрій Пуховець. Непогана, непогана задумка і трішки не вистачає Рябущицю, щоб м'яч зупинити, обробити і пробити прицільно по воротах. Натомість аут на користь Юбісофта. Передача Білі, вона перехоплена. Готовий для себе заробляє вже мастер-сервіс. Готується його виконати. Ось так, під удар Юрію Пуховцю, але дуже високо пробиває Юрію в цьому моменті. Тулуман, вкидання на Билю, одразу пресинг від Рябущиця. Розіграли аут гравці мастер-сервіс. Передача вперед, Рябущиць бореться, непогано розвернувся, швидкість є у нього, але Біля легко відбирає м'яч суперника. Знову мастер-сервіс із м'яча. Праворуч. Класна передача на 17-й номер! І ось так, за рахунок техніки, комбіновано, і роблять рахунок майстер-сервіс 2-0. Справді, важко було повірити, що там буде передача, передача засильна, але Рябущиць відгукнувся на неї і забив. З передачі Поліщука Андрія. Жора, молодяж! До последнього! Аут, аут на користь Юбісофта. Біля виконував цей простріл, але він заблокований. Ще раз треба буде вводити м'яч з лінії. Толчок в спину. Зелений пробивають. Жовтим фол. Попереду мастер-сервіс вже 2-0 рахунок. Ну, справді, всі ці два голи були забиті з контратак. Не зрозумів Поліщук цієї передачі, не пішов туди вперед. Хоча розіграш міг бути доволі цікавим. Боротьба. Перше на підбиранні все ж таки мастер-сервіс. Знову Поліщук. Герасимов на Чернюка. Микита непогано на Зураба закидає, але проти нього Пуховець. Пасюга. Хороша передача, Поліщук. М'яч наздогнав. Ну і Тулуман переводить гру до кутового. Дуже довго якось виконує цей кутовий. Тулуман все ж таки рятує свою команду. Герасимов. Вдається зачепитися за м'яч, але арбітер все ж сигналізує, що м'яч покидав межі поля. Чернюк бореться. Все ж таки м'яч. М'яч зберіг, зберіг для своєї команди. Микита і Юбісофт в атаці. Зураб пробиває на добиванні Тітов. Невдало. Продовжується атака і знову пробиває Зураб. І знову не щастить Юбісофт. Спробують розігнати свою атаку вже майстер-сервіс. Не вдається їм аут. Будуть виконувати вони.
розіграли Outmaster сервіс і спокійно відпасовують назад, але помилка, Зураб зліва пробиває повз ворота, летить м'яч. Пасюга назад відійшов і спокійно м'яч виносить. Ну справді, треба вже мастер-сервіс спокійно дограти цей тайм. Не треба зараз пропускати м'ячі. Ще один м'яч, що й власне робить мастер-сервіс. І на останніх просто хвилинах роблять рахунок 3-0. Красиво дуже Віктор Гайдай забиває. П'ятою. Неочікувано для Тулума насправді, але маємо, що маємо. 3-0 уже рахунок і... Мастер-сервіс попереду. І на цьому перший тайм завершується. Где ваши валентины, которые бегают не пятнадцать? Ходят пешком, даже не смысл вставать, не собрали? Ничего не было. Ничего я не вижу. Не так Друзі, повертаємось до сьогоднішньої зустрічі. Після першого тайму рахунок 3-0 попереду мастер-сервіс. І бачимо, що вони на цьому й не збираються зупинятися. Продовжують свою атаку. Гайдай з м'ячем. Ну і тут відвертий фол, сигналізує арбітер і буде штрафний пробивати Віктор Гайдай. Хороша нагода забивати, і потужний удар в стінку влучає Гайдай. Рябушиць віддає передачу на партнера по команді, знову Рябушиць з м'ячем. Ну і тут же втрачають м'яч мастер-сервіс, а Биля буде виконувати аут. Ось так, перехоплення від Гайдая, але тут же виправляють свою помилку Юбісофт, Зураб по лівому фланзі. Пробиває Зураб, ну але якийсь такий непереконливий удар від нього. Тим не менш, по голкіперу м'яч все ж таки влучив і кутовий для своєї команди заробляє Зураб. Простріл низом, не вдалося замкнути цю передачу
і одразу ж контратака від кислотних. Непогано перехоплення від мастер-сервіс. Гайдай до м'яча то встиг, але рівновагу не зберіг. Незручна передача для Зураба. Биль розігрується аут, віддає передачу Нікітова, Нікітов пробиває! Ну і що, рахунок у сьогоднішній зустрічі стає 3-1. Хороший удар, прицільний. Для Савченка там важко було щось вдіяти. І що, це сигнал від Юбісофту, що може бути камбек. Хороший! Хороший! Моя сість! Розпочинає нову атаку для своєї команди Тулуман. Відпасовує на Билю. Биля на правому фланзі. Знаходить Зураба. Зураб повертає все ж таки м'яч на Микиту, а Микита ось хотів підключити Тітова. Не вдається провести серйозну атаку Юбісофту, але ось другим темпом можна спробувати. Зураб! Потрібно було віддавати тут передачу на Олексія Тітова, але ось вирішив все ж таки пробити по воротах і завдати точного удару не вийшло у Зураба. Литвиненко із м'ячем. В центр. Ну, затиснули його вдвох. Тітовий біля. З обох боків і таким чином порушили вони правила. Ну і штрафний удар призначає арбітр і готується мастер-сервіс його виконати. Ось так вирішує все ж таки пробити Артем Пасюга, але зависоко пробиває Артем. Ну що ж, на Бележицького Тулуман, а Бележицький вирішував там підключити, певно, що п'ятий номер, але Тітов явно не встигав на той м'яч засильно. Передача назад, де там була змога у мастер-сервіс продовжити атаку, але Бележинський непогано відіграв. Литвиненко на протилежний фланг, на Пасюгу. Пасюга на Поліщука, Поліщук. Перехоплення. Зураб із м'ячем знаходить Тітова. Той таке враження, що грав в дотик, але зовсім не точно у цьому моменті зіграв Олексій. Кидання від воріт мастер-сервісу і пробують вже лівим флангом атакувати. Перехоплення, арбітер одразу ж це сигналізує. І сигналізує, що було порушення правил. Поліщук, непогана передача. І ось так от в дотик зіграно. Ну, варто було б там, можливо, зупинити м'яч і оцінити якісь інші напрямки цієї атаки. Не було нікого там з партнерів. Пас по флангу, непогано. І полять проти Тітова. Олексій буде сам виконувати цей аут, швидко розігрують. Микита Чернюк. На Бележицького, Бележицький на Зураба. Не встиг Зураб відгукнутися на цю передачу. Пасюга, його передача вперед. Зураб, як же ж майстерно м'яч відібрав. Але передача в нього зовсім не вийшла. Знову Пасюга із м'ячем, мчить по лівому фланзі, розганяє атаку для своєї команди. Толоман грає на виході і рятує свою команду. Але бачимо, що атака від мастер-сервісу не закінчилась. Продовжують вони пресингувати свого суперника, але тут перехоплення від Зураба. Зураб обходить одного із своїх суперників. На правому фланзі пробиває Зураб. Ну, але голкіпер рішуче тягне м'яч і не вдається все ж таки зробити рахунок 3-2 для Юбісофта. Заробляють у цій ситуації аут жовті.
Зураб відпасовує на Тітова, Тітов обігрується і сигналізує порушення правил голкіпер. Швидкий розіграш, але Савченко на місці. Савченко все контролює. Тут Бележенський на підборі. Удар не виходить у Сергія. Що ж, вкидання від воріт. З м'ячем мастер-сервіс. Рябущиць віддавав передачу на Гайдая. І бачимо, тому вдається все ж таки заробити кутовий для своєї команди. Гайдай, простріл низом. Ну ніхто тут із партнерів по команді не прочитав цієї задумки, тому м'яч переходить до Герасимова та команди. Ярослав відпасовує на Кітова. Биля, як же ж зараз по флангу промчав непогано. Биля на Микиту Чернюка, Чернюк. Одразу двоє гравців грають проти нього. Герасимов підстрахував свого партнера в команді. М'яч доходить до Билі. Биля на правому фланзі. Биля. Зробляє Єгор аут. Хороша нагода забивати і пробиває Герасимова. Чи можна Бележинського не відпасувати? Гострий кут, дуже важко було забити з тієї позиції. Пас вперед. Непогано, Бележинський просувається вперед. Пас в напрямку Білі, але Єгор не наздоганяє м'яч. Не вдається все ж таки Рябущицю втримати м'яч, тому аут для жовтих. Биля. Боротьба на другому поверсі. І врешті-решт порушення правил сигналізує арбітер і штрафний заробляє для себе мастер-сервіс. Пас назад. Дмитро Кравчук очікує, поки хтось відкриється з партнерів. Непогане закидання в напрямку Гайдая, але Віктор м'яч не наздогнав. Відходимо, відходимо, відвічаємо третій номер. Швидше вводимо. Кидає м'яч межі поля, а от готується виконати мастер-сервіс. Перехоплення, Биля, Єгор. Зміщується в центр, пробиває і рука. Ну так, мені теж здалося, що нібито в руку влучив м'яч. Дає гірчичник 25-му номеру. Арбітер і Юрій Пуховець тримає жовту картку. І це пенальті. Готується пробивати Тітов лівою ногою. Тітов проти Савченка забиває спокійно в дев'ятку Олексій. Ну дуже спокійно реалізував цей пенальті. І рахунок стає 3-2. Потроху відігрується Ubisoft. Непогано дуже грають Ubisoft у відборі. Агресивно діють, але ну, найчастіше в межах правил, все ж таки, я б відмітив. А от мастер-сервіс, вочевидь, ще чекає своєї нагоди забити. Хороший удар і Савченко на місці. Мастер-сервіс поки що закрилися. Біля власних воріт і, вочевидь, чекають шанс на контратаку. Перехоплення. Тітов п'ятою грає на Білю. Єгор.
Єгор м'яч втрачає. Заважав суперник. Литвиненко із м'ячем. Проти нього грає Тітов. Вирішує Литвиненко зіграти назад. Знову Литвиненко із м'ячем. На лівий фланг. До Литвиненка м'яч не доходить. Биля. Перехоплення від Юбісофта. Передача на Герасимова. Ярослав на Билю. Ну і покидає м'яч в межі поля. Знову ж таки аут для жовтих. А тут перехоплення. Ну, але відіграє до кінця все ж таки Чернюк Микита. Тулуман помиляється, але тут же виправляє свою помилку. І парашут Владислав вже встиг повернутися. Ну і таке враження, що втомились вже Юбісофт. Немає такої швидкості, яку вони демонстрували у першому таймі. Ну і дуже цікаво, чи вдасться все ж таки їм зрівняти рахунок, чи втримають мастер-сервіс. Обод удар, ніж штрафний. Правий фланг! Зураб знаходить Тітова! Олексій на Зураба! Зураб пробиває! Важко там було Тітову відразу вдарити, тому що лівша все-таки. М'яч був під правою ногою. Хороша передача і Тулуман. Круто дуже зіграв. Не вдалося забити Поліщуку. Розіграли цей кутовий і зависоко пробивають. Навіть не було роботи в цьому моменті для Тулумана. Тулуман – швидке вкидання від нього на Микиту Чернюка. Чернюк діагональ на Тітова, але до нього м'яч все ж таки не дійшов. Готується виконати аут. Мастер-сервіс. Нарябушиться, рябушить, зберігає м'яч в грі. Чисто все зіграно в межах правил. Рябушець на Поліщука. Тулуман вже вийшов. І знову Владислав рятує команду. Неймовірна гра голкіперів сьогодні обох команд, мушу відзначити. Добре вони стоять на воротах. Змішання в центр. Пробиває Пасюга. Ну і Кутовий заробляє у цьому моменті. Поліщук віддає передачу на 12-й номер. Знову Поліщук із м'ячем. Поліщук, зміщення в центр. Поліщук. Затяжна атака від мастер-сервіс. Вімкнулись вони, вочевидь, розуміють, що 3-2 рахунок. Рахунок дуже слизький і в будь-який момент можуть втратити цю перемогу. Ну ось так вирішує зіграти у цьому моменті Кравчук. Не вдалося завдати точного удару по воротах Юбісофта і продовжують атакувати уже Юбісофт. Зураб із м'ячем, передача на Бележицького, Бележицький, на Тітова. І прямо в руки потрапляє м'яч голкіперу. Атака від мастер-сервісу, перехоплення, Бележицький на Билю. Биля по правому фланзі, пробиває Биля і тягне цей м'яч голкіпер. Пасюга із м'ячем. Артем віддає неточну передачу. М'яч повертається до Зураба. І Тітову потрібно було зараз замикати ось в моменті і зрівнювати рахунок. Але не робить цього Олексій. Тому 2-3. І бачимо, що знову Пасюга із м'ячем. Лежинський на підбиранні. Передача невдала. Поліщук повернувся. Биля пресингує свого суперника. Пасюга вимкнув швидкість, але Зураба пройти не вдалося. Контратака, 3-1 вихід. Ну, а чому ж не віддати на Бележинського? Сергій був вільний в центрі і міг би розстрілювати суперника вже спокійно. Простріл від Билі і нічим ця атака вже не закінчується, а мастер-сервіс мчить в атаку. Гайдай заробляє аут для своєї команди. Одразу швиденько розігрує. Ну і не вдається зараз тут створити серйозного моменту у штрафному майданчику. Ще один аут для кислотних. Туховець.
Знову Тулуман грамотно виходить. Кравчук готується виконати цей аут. Не розіграли. Під удар тут було Кравчуку. Але удар Дмитра заблоковано. Вочевидь, це така спроба трішки потягнути час біля воліт суперника, тому що це зараз мастер-сервіс дуже необхідно. Атакує Зураб, сам вирішує пробитись, забиває гол і робить рахунок нічийним. В кінці зустрічі забиває все ж таки Ubisoft. Ось так 2 хвилини залишається зіграти командам у сьогоднішній зустрічі. Ось такий поворот подій ми бачимо. І не знаю, чи залишиться рахунок такий нічийним, чи все ж таки вдасться комусь створити сенсацію і заробити 3 пункти для своєї команди. Зураб! Простріл, там рикошет і м'яч ледь в ворота. Савченка не залетів. Биля із м'ячем, Биля пробиває, знову рикошет і ще один кутовий заробляють для себе Ubisoft. Зураб на Тітова, Тітов. Уже третій чи четвертий поспіль кутовий для жовтих. Зураб. Тягне м'яч Зураб, відпасовує на Билю. Биля на Тітова, не доходить до нього м'яч. Биля! Ух, зараз була нагода вирвати перемогу, вочевидь, у Ubisoft, і вони натхненні цим, зараз йдуть в атаку, високий пресинг ми бачимо від них. Гайдай, Віктор вперед, пасує, непогано, Литвиненко, впевнено грають Ubisoft біля власних воріт. Перед собою, игроку! Кутовий сигналізує арбітр. І така остання нагода у сьогоднішній зустрічі все ж таки вирвати ту бажану перемогу. Мастер-сервіс. Ось так, передача на Зураба і контратака від Ubisoft. Тітові з м'ячем Олексій мчить один. Лівою, робочою ногою прострілював вздовж воріт, але вчасно це суперник зрозумів і заблокував. Зураб. І це просто щось неймовірне. На останніх секундах Зураб вириває перемогу для своєї команди. 4-3. Ubisoft попереду. Забиває зі штрафного. Ну не встигли ще оговтатись навіть гравці Master Service після призначення цього стандарту, як тут вже гол. Дуже драматичний матч. Дійсно, дуже прикро для мастер-сервісу, тому що протягом всієї гри вони були попереду і ось так просто на останніх хвилинах втрачають перемогу. Це щось неймовірне. Пасюга назад відпасовує, Савченко, вочевидь, буде вибивати. Але ні, спокійно грає. Полищук із м'ячем. Вирішує ось так один проходити. Ну і тут ще одна нагода забивати, а тут уже голкіпер рятує свою команду. Не вдалося Микиті Чернюку забити вже 5-й м'яч. А от Герасимов! Герасимов теж міг забивати, але теж не забив. Червона картка Бележинському на останніх хвилинах. Червона картка і стандарт для мастер-сервіс. Розіграш і удар лівою. Удар, Тулуман! Тулуман на висоті. Знову. І ось такий цікавий матч завершено. 4-3 перемога Ubisoft. Вітаємо їх з цим досягненням.